це українське місто. Таким є і таким воно буде. Тож треба її звідси прибирати. Ми добивалися цього і зараз дуже близькі. Обов'язково дотиснемо. Бо мені здається, що Труханов сподівається, знаєте, що от вони закрили цим фанерним саркофагом. Ну і з глаз дало і серце воно. Ну і люди якось підзабудуть. Ми нічого не забудемо. І Катерині тут не місце, а місце тут якомусь пам'ятнику українським захисникам і Україні. Отак воно буде правильно. Друзі, тримаємо стрій. Питання дотиснемо.